просто по рынку, по магазинах, по аптеці. Я просто, хто там був, я був багато разів в Костянтинівці зі своєю командою, і хто знає це місце і прекрасно орієнтується, що це цивільне місце, там немає ніяких військових частин і близько. Ми розуміємо, що вони роблять, те саме, що і було раніше, коли відбуваються ті чи інші позитивні наступальні кроки українських сил оборони в тому напрямку, завжди росіяни б'ють по цивільним людям і цивільним об'єктам, куди дістають тими чи іншими видами ракет або артилерії.